Новини в ефірі «УЯ Поділля». У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Після реформування поліклінік у комунальні підприємства лабораторні обстеження пацієнтів залишаться безкоштовними. 18-річного юнака затримали за підозрою у розповсюдженні наркотиків у Хмельницькому. Розвивати туризм та заробляти на ньому гроші планують у Староушицькій об'єднаній територіальній громаді. Після реформування поліклінік у комунальні підприємства лабораторні обстеження пацієнтів залишаться безкоштовними. Платними з цього року будуть аналізи, які пацієнт хоче, аби йому провели на його вимогу без направлення вузького спеціаліста. Про це розповів начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, у медичних закладах міста зміниться система фінансування. Платити доведеться у тому випадку, коли працівники поліклініки не зможуть зробити лабораторне обстеження. Хмельничанка Галина Волкотруб звернулася до сімейного лікаря міського лікувально-діагностичного центру номер 1, що у мікрорайоні Дубове, за направленням до гастроентеролога. Жінка каже, потрібно здати аналізи. Платні, зізнається, для неї надто дорогі. Зручно би було, якщо б в державне, але якщо платне, то це платне треба скільки платити. Ми з пенсії не можемо так. Як 2000 пенсії хіба можна уплатити? От в мене, наприклад, за квартиру 1900 получається. Що мені лишається, яку робити лабораторію? Га? А треба? Да, треба мені платно, навіть, щоб лучше там і цього. Ну, я не можу так. Завідуючий амбулаторією Центру первинної медико-санітарної допомоги Микола Фечишин каже, пройти лабораторне обстеження пацієнт може безкоштовно. Платні лише за направленням вузького спеціаліста. На нашому рівні ми можемо зробити глюкозу, поміряти наші пацієнти в кабінеті, зробити загальний аналіз крові. Лабораторія в нас же своя є, аналізи проводяться щоденно, вже сьогоднішнього теж дня. Можемо також виміряти в кожному кабінеті на загальний холестерин. Скеровуються на платні аналізи тільки тоді, коли пацієнту незручно ходити по вузьких спеціалістах і він хоче здати вже. Тоді за його згодою можуть відправлятися в лабораторії, але це ми не пишемо направлення на кудись конкретно, ми просто його скеровуємо, що якщо ви не хочете чекати, тоді скеровуємо в лабораторії. Директор комунального підприємства Хмельницький міський лікувально-діагностичний центр номер 1 Валентина Гесаль каже, сімейні лікарі керуються наказом про порядок надання первинної медичної допомоги, якому визначено перелік обов'язкових лабораторних обстежень. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, холестерин, ну, також електрокардіограма. Всі інші обстеження до нашої компетенції не належать. В межах цих обстежень ми все виконуємо безкоштовно. Після реформування поліклінік у медичних закладів зміниться система фінансування. Послуги лабораторних досліджень залишаться безкоштовними, пояснює начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Для пацієнта суттєво не поміняється нічого. Забір крові буде проходити в кожній амбулаторії сімейної медицини, а центри первинної медико-санітарної допомоги вирішили про те, що вони будуть виконувати ці аналізи самостійно на аналізаторах, які придбані за власні кошти. Власні кошти – це кошти підприємства. Платні аналізи можуть бути, якщо наша, ну, скажімо, поліклініка не може забезпечити виконання цього аналізу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Інкубатор для новонароджених сьогодні отримала Ізяславська центральна районна лікарня. Про це розповів завідувач сектору інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю апарату Ізяславської районної державної адміністрації Віктор Кучерук. За його словами, допомогу отримали від Міжнародного благодійного фонду. Вартість пристрою – 300 тисяч гривень. Це вдруге надходить допомога від благодійників зі Сполученого Королівства, додає Віктор Кучерук. Першу отримали у жовтні 2019 року. Це було обладнання для центральної районної лікарні на суму 25 тисяч гривень. 18-річного юнака затримали за підозрою розповсюдження наркотиків у Хмельницькому. Про це розповів начальник головного управління Нацполіції області Анатолій Щадило.
За його словами, затриманий за один день у різних місцях Хмельницького заклав 133 пакунки з амфетаміном. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, перевезення, збут наркотичних речовин. Санкція передбачає позбавлення волі строком від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Працівниками поліції Хмельницької області було затримано закладчика, який розкладав амфетамін в схованках. При огляді його особистих речей, а також в автомобілі, на якому він пересувався, було виявлено 23 таких пакета білого кольору, а також 133 закладки вже слідчі виявили в процесі відпрацювання. По даному факту сьогодні відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України – незаконне виробництво, виготовлення, перевезення, збут наркотичних засобів та психотропних речовин. Створення ще однієї об'єднаної територіальної громади з центром у селі Старий Остропіль Старокостянтинівського району погодила Хмельницька обласна державна адміністрація. Про це розповіла Суспільному начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю ОДА Інна Михайлова. За її словами, до складу новоутвореної ОТГ увійде 12 сіл Старокостянтинівського району. Розвивати туризм та заробляти на ньому гроші планують у Староушицькій об'єднаній тергромаді Кам'янець-Подільського району. Про це розповідає голова ОТГ Анатолій Тимчук. Що саме запропонують відпочивальникам, які захочуть відвідати місцевість, дізнавалась Неля Шпулак. З осені Староушицька громада тісно співпрацює з відомим хмельницьким веломандрівником Сергієм Товстіхіним, розповідає Анатолій Тимчук. І додає, напрацювали туристичний веломаршрут територією громади, який презентують цього сезону. Хочуть пробний такий маршрут запустити з зеленими садибами, домовитися. Там 2-3 дні вони тут проживають і по цьому веломаршруту тут їздять, катаються такі цікаві різні, ми їм вже напрацьовуємо пропозиції, чи можна їх зацікавити, розважити і їдуть. Оце такі в планах є перший такий маршрут в нашу громаду, щоб не просто приїхати, подивитися і поїхати, а щоб хоча б на ніч, на дві вже затриматися і не тільки Баку подивитися. Внутрішній туризм, незважаючи на безліч культурних пам'яток та цікавих місць, на Хмельниччині розвинений слабо, каже активіст Сергій Толстіхін. І додає, разом з однодумцями хоче змінити це. Разом з нашими партнерами і друзями з Старої Ушиці ми робимо пілотний проект, один з зелених маршрутів, який буде називатися «Легенди Понизя». Ми його плануємо зробити велосипедно-водний. Тобто там теж буде частинка ділянки пройдена судном. І будемо запрошувати різні туристичні групи, щоб вони приїжджали і, власне кажучи, проїжджали цей зелений маршрут, принагідно вітаючи в різні цікаві місця. Як от до пана Миколи Продивуса, який там вирощує лікарські трави, дуже велике підприємство. І ми з ними розробляємо концепцію такої трав'ярні. Також цей регіон славиться своїми винними традиціями, сирами, і ми плануємо, що турист зможе заїхати в кожну з цих локацій, зробити якусь дегустацію, ну і лишити кошти. Окрім туристичного маршруту, відпочивальникам у Староушицькій громаді планують з травня пропонувати і такий туристичний продукт, як велоквест, розповідає далі Сергій Толстіхін. Різні групи відпочивальників, які вже відпочивають там на Дністрі, вони в рамках урізноманітнення свого відпочинку зможуть купити цей продукт і розбитися, наприклад, на дві групи або одна група буде. І з велосипедами вони будуть їздити від локації до локації, розгадуючи різні загадки, розв'язуючи різні квести. Такі квести є дуже популярні в Європі. В нас вони не дуже розвинені, і ми зараз, власне, цим займаємося. Окрім розвитку велосипедного туризму, в Староушицькій громаді сьогодні задумалися і над створенням туристично-лікувального комплексу, каже Анатолій Тимчук. Зараз не зрозуміло, що буде з цією районною лікарнею. Та вона сьогодні існує, там вона вже не в таких об'ємах, як раніше було, і там корпус поліклініки, інфекційного відділення просто стоїть не зайнятий. І от ми зараз так пробуємо пропонувати залучити якісь інвестиції під якийсь приватний бізнес, під якийсь, можливо, такий туристично-лікувальний комплекс. Тобто, я думаю, що якась перспектива в цьому теж є.
Нагадаю, Староушицька громада об'єднує села на берегах Дністра з унікальними природними ландшафтами, які приваблюють туристів з усього світу. Крім того, на території громади розташоване одне із природних чудес України – урочище Бакота та пам'ятка культурної спадщини – Бакотський скельний монастир. Неля Шпулак, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельниччина. 104 команди змагаються у чемпіонаті преміум-ліги з футзалу в обласному центрі. Про це розповів керівник Хмельницької асоціації мініфутболу і футзалу Артем Глас. За його словами, це рекордна кількість команд, що бере участь у подібних змаганнях. Чемпіон преміум-ліги з футзалу визначиться всередині березня. У чемпіонаті преміум-ліги з футзалу приймає участь 104 команди. І хочу сказати, що для нас, як для Асоціації мініфутболу футзалу Хмельницької області, це є гордістю, тому що така кількість команд навіть в містах-мільйонниках відсутня. Згідно плану календаря наших змагань, фінал Кубку преміум-ліги запланований на першу декаду лютого місяця, ну а загалом чемпіон преміум-ліги визначиться всередині березня, і, власне, і чемпіон преміум-ліги представить наш регіон у фіналі аматорської футзальної ліги України. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі дивіться о 20:30. Побачимось!